Вуличне освітлення та зовнішню рекламу на Тернопільщині не вмикатимуть. Таке рішення прийняли на Раді оборони області, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, так економитимуть електроенергію. Хотів би звернутися до всіх жителів області, максимально віднестися серйозно до цього питання. І якщо є можливість не включати електроприлади в розетку, зробити такі речі, щоб зекономити, адже кожен кіловат електроенергії, який ви зекономили сьогодні, це продовження нашого безпечного і світлого на наступні дні. Також по цьому питанні завтра з головами громад буде проведена онлайн-нарада, на якій участь візьмуть теж і силові структури, і частина Ради оборони, в зв'язку з тим, що потрібно обговорити ще декілька питань. Ми зараз починаємо активно розгортати по області пункти обігріву. Для чого? На сьогоднішній день ми ще не маємо потреби в їх користуванні, але ми повинні бути готові. В разі, якщо буде відключення електрики, буде енергопостачання пошкоджене, щоб ці пункти обігріву з автономними джерелами живлення працювали для людей. Тих підприємців, які не вимикатимуть вивіски, будуть притягувати до відповідальності, каже Володимир Труш. Нагадаю, обмеження постачання електроенергії ввели сьогодні по всій території України через масові удари по енергооб'єктах держави.